Одеська область увійшла до топ-5 областей, від яких надходять найбільше скарг щодо ведення бізнесу. Про це повідомив бізнес-омбудсмен України під час свого робочого візиту до регіону. За 6,5 років роботи відповідного органу Ради бізнес-омбудсмена було розглянуто 638 звернень від підприємців Одещини. Рада допомогла їм повернути 555 мільйонів гривень. Однак, попри те, що регіон має потужні ресурси для розвитку бізнесу, омбудсмен Роман Ващук зазначає, що навіть у великих підприємств, таких як Одеський морський порт, досі є непорозуміння з місцевою та центральною владою. Є ще одне питання, про це ми також говорили на зустрічі з головою ОДА, а це є розвиток портової інфраструктури. І що є непорозуміння тепер між органами місцевого самоврядування, які стараються виділяти для цього дозволи, і державними органами, АМПУ, наприклад, які вважають, що це їхнє право. Потрібно скоординоване рішення цього питання. Це важливо якраз для логістичної ролі Одеського регіону.